Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Розмова на тему». І ми традиційно по четвергам зустрічаємо в нашій студії представників нашої великої, щедрої області. Сьогодні у нас шановні гості з Первомайщини. Я рада вітати Наталю Валеріївну Тавтай, завідувача сектору культури Первомайської райдержадміністрації, та Ірину Романівну Рябошапку, куратора Лисогірської студії «Рушничок». Доброго дня вам. Доброго дня. Як добралися? Добре. Нормально. Добре. Дякую. Дощ не завадив. Ми раді, що ви в нашій студії прикрасили її і є чим похвалитися Первомайщині. Але перш ніж ви почнете розповідати про себе і свій район, я пропоную невеличкий презентаційний ролик. Ось такими барвами представили нашому ролику Первомайщина, і зараз ми поговоримо про те, чим зараз живе цей район і як культура процвітає на Первомайщині. Отже, Наталя Валеріївна, чим можете сьогодні похвалитися? Доброго дня, шановна студія, доброго дня, глядачі. Первомайський район, він дуже унікальний і своєю природою, і своїми талантами. Також сьогодні наш район долучився до загальнообласної соціокультурної акції «Є хліб, є життя». Акція у нас пройде 8 квітня, де буде проведена естафета від району до району і передача рушника єдності. У нас в районі існує 3 народних колектива, які є окрасою нашого району. Це фольклорно-обрядовий колектив «Підгородняночка»,
Це один колектив, такий навіть, навіть можна сказати, в області. Він завжди у нас, в усіх районних заходах. По-перше, він переможець всіх, ну, обласних конкурсів. У них дуже багато в репертуарі обрядових дійств. В основному вони, ну, займаються обрядовими дійствами, а також українська пісня. Скажіть, будь ласка, Наталія Валерівна, хто учасники цього колективу? Ну, учасники цього колективу – це мешканці селища Підгородня. Керівник Прокопенко... Це мешканці різного віку учасники? Ну, основно, розумієте, такого вже люди більш похилого віку, але керівник цього колективу Прокопенко Катерина Анатоліївна, вона залучає своїх дітей, своїх внуків, тому що в цьому колективі проходять дійства з театралізацією, і основному, буваємо, ми залучаємо школи для того, щоб провести ці масові дійства. Які ще колективи хочеться відзначити? Хочу відзначити наш колектив, народний колектив «Степовичка». Це, напевно, з іншого населеного пункту, ні, так? Ні. «Степовичка». А наш чому народний «Степовичка»? Колектив, тому що він ще був заснований в 80-х роках. Да, і було воно на базі Степківської ради, і воно відтеля пішло, така назва. Зараз вони на базі районного будинку культури. Це досить такий поважний вік для колектива, да. Так? Керує ним Мушинська Марія Дмитрівна, дуже людина творча, з харизмою, заслуги в неї дуже великі. Вона вже ним керує майже 40 років. Да. І вона працює у нас вже більше 45 років, вона працює в районі. А звідки вона черпає сили і енергію для цього? Дуже енергійна жінка. І ні один захід не проходить без Степовички у нас. Завжди щорайонний, всі обласні конкурси. До речі, в минулому році вони теж зайняли перше місце на обласному конкурсі «Материнська пісня». І ще, ви сказали, три колективи. І ще хочу відзначити в нас колектив «Народну студію декоративно-ужиткового мистецтва». Керівник Болихівська Марія Андріївна. Це наша перлинка нашого району, тому що такі унікальні роботи і той, працю, ту, яку вона туди вкладає, от Ірина, учасниця цього колективу, у них сімейна традиція. Передається, от вона передає донька її, сидить з нами. Це ваша мама, да, так? Мати. І вона вже навчає свою доньку, так. І це сімейна традиція, родинна справа, яку вони передають, і буде передаватися з покоління в покоління. Угу. Скажіть, будь ласка, тоді, Ірина, чим займалась? Як ваша мама прийшла до того, щоб керувати таким колективом? І взагалі це для неї робота, чи захоплення, чи життя взагалі? Для мами це, в першу чергу, це захоплення. А так, коли захоплення співпадає ще й з роботою, то це якби вища винагорода, тому що ти любиш цю роботу, і ще й ти получаєш задоволення від цього, і люди також приходять і користуються. І... Ну, задача вашої мами не тільки виробляти такі витвори, які ми бачимо, які сьогодні прикрасили нашу студію, так? Де роботи вашої мами ось в нас тут, да, з цього боку, так? Це... Герб Первомайщини. Так, на нижньому плані, да, а зверху... Герб Первомайщини знизу і зверху... Символи України. Символи України. Рослинні символи, да. Калина, дуб. Це роботи вашої мами, так? Так. А як вистачає терпіння, наснаги не тільки самі творити, але й навчати інших? Що складніше їй? Навчати чи самі робити? Ні, ви знаєте, коли мама сідає працювати, і діти приходять, дорослі приходять, так як це родинна студія, це народна студія, приходять дуже багато людей різного віку, і коли вони бачать ці роботи, які на студії висять, то вони хочуть зразу самі починати вишивати, вони просять схеми, хочуть між собою теж діляться. Я хотіла ще додати, так як наша студія називається «Рушничок», я хочу від нашого гуртка
українська народна вишивка називається наш гурток. Хочу подарувати вам, вашій телестудії, вашій компанії ось такий прекрасний подаруночок. Це топіарі називається, це символ щедрості, багатства. Угу. І топіарі на рушничку. На рушничку, ви бачите, написано «На добро, на долю». Я бажаю, щоб ваша телестудія процвітала, щоб багато приїжджало до вас таких гостей, і щоб у вас все було добре. Будь ласка. Дякуємо вам від всіх працівників нашої студії. Щиро дякую, тому що це безцінна робота, бо сюди вкладена і ваше вміння, і ваша душа. І так дуже все мило, так помаленьку вишито. З найкращими побажаннями для всієї нашої студії. Дякую вам. Будь ласка. Але, Ірина Романівна, скажіть, будь ласка, як давно ви особисто вишиваєте? Я вишиваю відносно недовго. Це в мене сьомий рік уже. Я веду гурток «Українська народна вишивка». І у мене також є багато дітей, учасників. Ми вже були запрошені, ми вже два рази приїжджали до вас у студію. Є досягнення, приймали участь в різних обласних і міських конкурсах. Дітям подобається, це для них дуже гарна мотивація, коли вони бачать, що можна приїхати на телебачення, коли їх бачать однокласники і друзі по телевізору. Тому вони з задоволенням вишивають, приводять вже своїх друзів. Вишили б аби що, аби попасти на телебачення. Так, але я їм говорю, що кожна робота оцінюється. Оцінюється в залежності від складності, від уміння. І повинна бути охайна. Діти самі один одного виправляють, вже там вони розказують, що в тебе там неправильно, а в тебе там щось, ізнанка не така, як треба. А скажіть, будь ласка, ви особисто що полюбляєте вишивати? Я особисто полюбляю пейзажі. Угу. Те, що мені природа подобається, люблю природу. А скільки йде часу на одну роботу? В залежності, яка робота. Якщо, наприклад, взяти ось таку роботу, да, то треба місяць. Місяць. Місяць треба, да. Це безперервної роботи місяць. Так, але якщо людина на пенсії, наприклад, да, то вона може вишивати собі, може собі дозволити вишивати. Коли їй хочеться. Але коли ось ми ходимо на роботу, да, то у нас мало часу, у нас лишається тільки вечір. Угу. От скільки ми вечором собі можемо дозволити. Скільки і тоді рученьки терпнуть, злипаються рученьки. Але душа прагне зробити цю роботу так для задоволення власного і власної душі. Тому що ти бачиш, людям це подобається. У нас на роботі також колеги побачили, які гарні роботи, і також захопилися. І вишивають, і приходять, і консультуються також. А підкажи там, як такий шов, підкажи, як таке зробити. І мені від цього стає приємно, що користується це таке. А ті роботи, які ми бачимо у вас за спиною, от такий «Згляд Снежної королеви» називається, потім це «Мати з дитиною», це що за роботи, чиї це так, робота? Як наша студія називається «Родина», угу. В ній значить, мама, троє сестер моїх. І рідних? Так. Так, ми ж багатодітна сім'я, у нас п'ятеро дітей, двоє братів. І всі вишивають, а брати вишивають? Ні, брати не вишивають, вишивають тільки сестри. А сестри, я навчила свою дочку, і молодша сестра також навчила вже свою дочку. І також вишивають. Ми вже виставляли виставки, у нас були обласні виставки дитячих робіт. Угу. І це роботи сестри, так? Так, верхня робота для Снежної королєви – це сестра Марина, а мама з дитиною – це сестра Іванка. Угу. А вони не образили сьогодні, що ви саме приїхали? Ні, ні. І у нас на столику тут є дитячі роботи, про які ми говорили, так? Про їх охайність. Так. І раз вже дітям пообіцяли, що відзначить їх роботи на телебаченні, то треба про них розповісти, що це за роботи. Ми до кожного свята ми вишиваємо, ми робимо виставку, тематична виставка у нас іде. Ось ці роботи, тут різдвяний носочок, да? То ми вишивали до Святого Миколая.
Кожна дитина робить свою роботу, і на виставці діти самі оцінюють роботи своїх однокласників. Ну це ж крім вишивки, оздоблення також діти самі роблять, це так? Це роблять самі, так. Я роблю зразок, їм показую, і потім вони по моєму зразку роблять свої роботи. Це ось картинки ми вишивали до Святого Валентина, до 8 березня також ми вишивали. Така киця, так? Таку дівчатка полюбляють кицю ось тут з цього боку, так? Ось. Кітті, так, да, вони дуже люблять кітті. Це рушничок, це кітті. Їх дуже багато в мене є схем різних, і це одна із них якраз. Це картинка «Нью-Йорк». Це також дитяча робота, так? Ні, це моя робота. А, це ваша робота. Діти також її дуже полюбляють. Коли я приходжу в вересні набирати дітей на гурток, я їм показую цю картину, то вони зразу всі записуються. Хочуть всі вишивати. А взагалі, ну, бажання – це добре, але що крім бажання потрібно дітям? Крім бажання потрібна посидючість. Це так тихо сказано, тому що це для дітей, по-моєму, дуже важко. Так, діти приходять, вони хочуть, в них очі горять, вони хочуть вишивати. Я буду, давайте мені це, давайте мені іншу, складнішу роботу. Потім сідають і тоді, ой, ну так довго. Я кажу, ну без цього ж не буває. Ви хочете, щоб зразу прийшов і зразу в тебе вже є картина. Так не буває, треба посидіти, треба попрацювати. Треба, ну, перемога над собою, я це називаю. І тоді, коли вони вже мені приносять, на третій день, на четвертий день вже приносять роботи. І кажуть, дивіться, я змогла. Я кажу, от, бачиш як. А у вас тут дівчата в групі? Ні, в мене є і хлопчики. Є хлопчики. Хлопчики приходять, зразу вони так дуже невпевнено себе почувають, тому що на 10 дівчаток один хлопчик. Але потім вони приводять з собою ще друзів. І потім вже вони вже кажуть, хлопці, о, там у мене краще виходить, ніж у тебе. У мене там краща ізнанка, або у мене там хрестики краще виходить, то що у нас вишивка. Ну, а відзначити ви можете, що дійсно діти, займаючись вашій студії, стають більш посидючими? Однозначно. І вчителі також приходять і говорять мені, що вон та дівчинка така була, тепер сидить, і все в неї добре. Отже, мами, тата, якщо у вас дитини проблеми з посидючістю на уроках, то знаєте, чим зайняти, тренуйтеся на вишиванні. Вже є приклади, коли це працює. Ну, а ми продовжуємо. І у нас студія також оздоблена рушниками. Але, наскільки мені відомо, я не розбираюся. Це, по секрету скажу, мені підказали, що той рушник, який висить праворуч від мене, він... Не вишитий, він тканий. Тканий рушник. Покажіть нам, будь ласка. Так? Так. Розкажіть про цей рушник. Що це за рушник? Це тканий рушник. Це не вишивка, так? Це учасник нашої студії Рябошапко Микола Валерійович. Це його роботи. Ось я хочу показати. У нас є фото. Я хочу про нього розказати, в нього дуже цікава історія. Так, його... тут фото я спробую показати нашим глядачам, на вас показувати. Видно, так. Це Микола Валерійович за роботою. Він сам власноруч зробив станок, на якому він працює, і його рушники представлені зараз в студії, ми можемо їх побачити. Дуже цікаво тим, що він з маличку, коли він був дуже ще малесенький, його бабуся ткала на станку. Він захопився, і коли вже в сьомому класі він був, він побачив в підручнику історії середньовічний ткацький верстат. І цей верстат він сам створив, так? Так. Той верстат, який ми бачили на фотографії, це його власний верстат. Так. На ньому створені ці рушники. І також хотілося б знати більше про цей вид мистецтва, як ткацтво. Наскільки оригінально це в нас на Миколаївщині, в Первомайському районі? Чи є ще людина на Первомайщині, яка вміє таке робити? І чи є послідовники у вашого майстра? Я знаю такого одного.
Одного тільки знаєте? Так, знаю одного. А він навчає когось чи ні? Чи є в нього учні? Ні, поки що немає. Угу. Поки що немає. Він недавно це він почав цим займатися. Сам недавно почав займатися. Так, так. Які матеріали використовуються для того, щоб сткати такий рушник? Це складніше, як вишивати, як ви думаєте? Я думаю, набагато складніше. А чому? Як на вас? Ну, тому що вишивка мені знайома. Я знаю, з чого почати, як його продовжити. А з ткацтвом я так тісно не знайома. Тільки знаєте, що... А ось ці рушники, Наталя Валерівна, на Первомайщині, в Первомайську там, або в районах проходять десь виставки, де люди можуть ознайомитися з цими роботами і знати про такі види мистецтва? Ну так, коли ми проводимо районні заходи з концертною програмою, з масштабним таким своїм, ми завжди робимо теж декоративно-прикладного мистецтва виставки. Також у них проводяться виставки в Лисій Горі, у них там у фоє, в клубі. Угу. Теж є розставлені рушники, музеї там, рушники, рябошапку, і ще самий перший станок там теж є ткацький, колись він був. Це де його взяли взагалі? Ну, віднайшли в Лисій Горі, віднайшли, люди там потихеньку зносять все, що у них є, там дуже багато таких речей, як кажуть, антикваріатних. Угу. Дуже цікавий. Так що, якщо запрошуємо до нас, будете навіть в Лисій Горі, там побачите музеї в клубі, дуже багато цікавих речей щодо ткацтва таких рушників. Угу. Скажіть, Ірина Романівна, ще, я вас трошки попитаю, крім посидючості у дітей і от у людей, які стикаються з цим видом мистецтва, як от вишива, на вашу думку, вишивка впливає на духовність людини? Ну, я вважаю, що людина, яка мало духовна, вона не буде вишивати, тому що цьому сприяє Поштовх, напевно, внутрішній якийсь, так повинен бути. Ну, а ви, коли самі почали займатися вишивкою, ви ж вивчали якісь символи, які, що вони означають на рушниках, так? Так. І так. Дітям це викладаєте, розказуєте? Так. Ми, коли починаємо вишивати, коли у нас йде тема рушничок, то я розказую дітям, які є мотиви. Коли ми починаємо вишивати рушничок, нам потрібно знати, для чого ми його хочемо вишити. Uh-huh. Чи це буде рушничок весільний, чи це обрядовий, чи під хліб. Ну, вони взагалі всі називаються обрядові. Тому що кожен символ має несе своє значення. От, квіти мають одне значення, птахи – інше значення. Тому діти самі вибирають собі, які їм потрібно, яке призначення цього рушника буде, і тоді вони вибирають собі і так починають працювати. В принципі, ознайомлюються ще з культурою нашого народу, так, і якісь для себе беруть нотатки з цього всього. І, Наталя Валеріївна, скажіть, будь ласка, які, можливо, цікаві заходи будуть відбуватися на Первомайщині найближчим часом? Ну, найближчим часом, буквально завтра, ми будемо в місті Первомайській, де буде передано нам естафета рушника «Рушники єдності», який ми 8 квітня передамо місту Вознесенську. А також ми готуємося по плану, у нас впереді, попереду ще річниця району в квітні, травневі свята будуть, партизанської іскри – це загальний такий дуже масштабний захід, який ми проводимо разом з обласним творчості, народної творчості. Ми дуже тісно спілкуємося з методичним центром народної творчості обласним. Дуже багато вони нам дають корисних порад. І також, коли ми проводимо ці заходи, в прошлому році ми долучалися до цього обласного заходу, допомагали нам. А до річниці Первомайщини що буде відбуватися, чи це ще невідомо?
Ну, це ще в нас не обговорювалося. Після 8 квітня, коли ми проведемо цей наш акцію нашу, тоді буде нарада, і ми вже вирішимо, як ми будемо святкувати цю річницю. Дякую вам за те, що були в нашій студії, прикрасили її і своїми виробами, і своєю розповіддю, тому що дійсно цікаво почути і побачити людей, які горять своєю справою. Дякую вам, Ірина Романівна, за те, за вашу роботу, яка співпала з вашим захопленням. Здоров'я вашій мамі, всій вашій родині, щоб ще довгі роки ви передавали нашим дітям оте вміння, навички, знання. І ще раз запрошуємо до вас до студії, адже, я думаю, до нас до студії, адже багато ваших дітей ще зроблять у таких акуратненьких робіт, щоб попасти на телебачення. Я думаю, що наступного разу ви їх з собою візьмете, і нам буде тут дуже весело з дітьми. Дякую, Наталя Валерівна, за те, що привезли таку майстриню до нас, що ми з нею познайомилися. Ну і коротке побажання рідній Первомайщині з нашої студії. Ми бажаємо, щоб наша Первомайщина цвіла, примножувалася, щоб у нас було побільше таких, наша творчість, наших колективів. Я бажаю, щоб у нас збільшилися наші колективи і щоб розвивалися наші райони, щоб наша культура мала більш вищий рівень, зараз хочеться, а в нас це проходить. Почалися ремонти проводитися в клубах, так що ми думаємо, що в майбутньому все буде добре. Дякуємо, хай це буде вашим лозунгом, що все буде добре. Дякую за те, що були з нами. До нових зустрічей в нашій студії, тому що без ваших прикрас у нас просто ніяк. Дякую нашим глядачам. До зустрічі в ефірі. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв.